обмін полоненими, припинення вогню і жодних компромісів щодо кордону. Підсумки нормандської зустрічі. Зокрема, на летальні засоби оборони. Військовий бюджет США заклав 300 мільйонів для України. З них з радарів дорогою до Антарктиди. Авіакатастрофа чилійського військового літака. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Вітаю вас. Обмін полоненими всіх на всіх і припинення вогню на фронті до кінця цього року. Розведення військ на трьох додаткових ділянках до кінця березня 2020 року. І розширення мандату спостерігачів ОБСЄ. Створення передумов до місцевих виборів на Донбасі упродовж 4 місяців. Мінські домовленості залишатимуться основою нормандського формату до їхньої повної імплементації. Таких домовленостей досягли учасники саміту у Парижі. Зустріч нормандської четвірки на кілька годин перевищила запланований графік і завершилась близько півночі. З якими заявами її учасники вийшли врешті-решт до журналістів, розкаже Олена Абрамович. Підсумкова прес-конференція анонсувалась о 19-й за Парижем, проте розпочалась за півгодини до півночі. Першим слово взяв господар зустрічі Еммануель Макрон. Він детально переповів хроніку останніх подій на Донбасі і розказав, як важко та важливо було домовитись про цю зустріч. Відразу ж проанонсував і наступну. Ми також просили, щоб наші міністри закордонних справ та дипломатичні радники протягом наступних 4 місяців працювали над безпековими та політичними умовами, включаючи організацію місцевих виборів з метою проведення нового саміту у форматі Нормандії протягом 4 місяців, щоб завершити цю роботу. Про необхідність проведення виборів на території ОРДЛО згадала й Ангела Меркель. Проте наголосила, вони мають відповідати українському законодавству. Привітала Україну за визнання формули Штайнмаєра, у якій окреслені умови для голосування, і підсумувала, розмова була ефективною. Скажу відверто, попереду ще багато роботи. Але у мене після сьогоднішньої зустрічі відчуття, що є добра воля на вирішення складних питань. І ця добра воля зазвичай необхідна, аби вирішувати складні політичні проблеми. І в цьому сенсі я можу сказати, що з огляду на всі проблеми, які ми бачимо дуже реалістично, я насправді дуже задоволена зустрічю. Третім слово дали українському президенту. За його словами, питання виборів та відновлення контролю над українським кордоном були найскладнішими під час перемовин. Остаточно їх не узгодили. Проте вдалося домовитися про обмін полоненими. Країни-учасниці сприймають взаємному звільненню утриманих осіб до 31 грудня 2019 року за принципом «всіх на всіх». Мова, щоправда, лише про українських в'язнів ОРДЛО і за списками, які визнають обидві сторони. Це, зокрема, 72 українця. Путін у своїй промові сфокусувався на необхідності безумовного виконання мінських домовленостей. Це і вибори до відновлення контролю на Донбасі, і зміни в українську конституцію. Володимир Зеленський зазначив, закон про особливий статус продовжить, але лише на рік. Повне розведення військ, яке пропонували усі інші учасники перемовин, відкинув і запропонував почати з 3 безпечних точок. Та нагадав принципові позиції. Я хочу окреслити ряд принципів, які я ніколи не порушу як президент України, і з якими ніколи не погодиться, звісно, український народ. Перше, це неможливість федералізації. Україна – унітарна держава. Не піде Київ і на жодні компроміси щодо своєї території. І Донбас, і Крим – це Україна, заявив Володимир Зеленський. З Парижа Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». І саме під час проведення нормандського саміту на Донбасі загинули 3 українських військових. Напередодні ввечері бійці підірвались на невідомому військовому вибуховому пристрої, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Де саме це сталося і за яких обставин військові поки не уточнюють. Загалом минулої доби зафіксовано 7 ворожих обстрілів. Окупанти вели вогонь з гранатометів, бронетехніки та стрілецької зброї. На передових позиціях армійців у районі Авдіївки побував наш кореспондент Ігор Левинок. Його матеріал далі. Авдіївська промка. До лінії розмежування рукою подати. Наші бійці встановили тут національний прапор. Розстояння від флага до їхньої позиції до 15 метрів. Тому так, якби,
просто мы наблюдаем, постоянно этот флаг видим, и если даже там были там попытки его там снять, то получали они по повній програмі. У день тут здебільшого панує тиша, але щойно сутеніє, починаються обстріли. В цю пору доби камери міжнародних спостерігачів не можуть зафіксувати порушення перемир'я. А, ну коли он недавно взриви були слышны, вот где-то ближе к центру. А так, в принципі, нормально. Нерідко ворожі бійці роблять вилазки, дрібними групами підкрадаються до позицій наших військових і б'ють зі стрілецької зброї, тому завжди треба бути напоготові. Обстріли ведуться по подлому. Наші військовослужбовці тільки ответний вогонь відкривають. Солдати ж тут в окопах готові до всього. Є зброя, є забезпечення. Упевнені, рано чи пізно неодмінно настане мир. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Генасамблея ООН ухвалила другу резолюцію щодо Криму. У документі закликали РФ вивести свої війська з Кримського півострова та припинити тимчасову окупацію території України. А також повернути Україні військове обладнання та озброєння, вилучене з трьох кораблів ВМС України – Бердянськ, Нікополь та Яникапун. За відповідну резолюцію проголосували 63 країни, проти – 19. Серед останніх, зокрема, Китай, Північна Корея, Сербія, декотрі з африканських та латиноамериканських країн, а також колишні радянські республіки – Білорусь, Вірменія та Киргизстан. Конгрес США погодив оборонний бюджет на 2020 рік. Він, зокрема, передбачає 300 мільйонів доларів військової допомоги для України, у тому числі на летальні засоби оборони. Крім того, до військового бюджету штатів закладено санкції проти пов'язаних з Росією трубопроводів «Північний потік-2» і «Турецький потік» з метою енергетичної безпеки Європи, зазначено у документі. У Пентагоні планують також припинити поставки винищувачів F-35 у Туреччину через закупівлю Анкарою російських зенітних комплексів S-400. Усього бюджет США на оборонні потреби передбачав 738 мільярдів доларів. Остаточно закон ухвалять до кінця року, після чого передадуть на підпис президентові. У ФБР немає підстав вважати, що Україна втручалась у вибори США 2016 року. Про це заявив директор Федерального бюро розслідувань Крістофер Рей. Натомість Росію він назвав реальною загрозою для наступних президентських виборів 2020 року. Утім, директор ФБР не відкидає загрози з боку Китаю та Ірану. Гадаю, раніше держсекретар США Майк Помпео припустив, що Україна втручалась у президентські перегони 2016 року між Трампом і Клінтоном. І повернемось до подій в Україні. В Одесі триває пошукова операція на місці згорілого коледжу. Одночасно фахівці готують до демонтажу аварійні конструкції будівлі. Для цього до фасаду підігнали спецтехніку. За даними ДСНС, внаслідок пожежі загинули 12 людей, двоє померли в лікарні, ще 10 тіл виявили на місці пожежі. Зниклими досі вважають 4 людини. У лікарнях залишається 9 постраждалих. Намагались використати бронетехніку, БТРи, але, на жаль, у останньому арочному своді не змогли пройти на 10 сантиметрів. Неможливо порушувати цілісність будівлі, тому прийнято рішення, будемо технікою високої прохідності, буде перекрито вулицю Пушкінську в цьому кварталі. 40 тисяч жителів Світловодська на Кіровоградщині так і не отримали тепло. У місті, де понад 100 багатоповерхівок, дитячі садки та школи вже другий місяць гріються лише палкими заявами чиновників. Спочатку людям обіцяли тепло до 27 листопада, тоді до 5 грудня, потім найближчими днями. А цими вихідними через масштабний прорив зупинилася найбільша місцева котельня. Тож, чи буде тепло і як у цій ситуації вирішили діяти самі містяни, розбиралися мої колеги.
А енергія утворюється внаслідок яких реакцій? Розщеплення, да? Розщеплення речовин. У верхньому одязі з обігрівачем навчаються старшокласники 10-ї школи. Опановують матеріал, який мали посвоїти ще після осінніх канікул. Але через проблеми з опаленням діти більше місяця сиділи вдома. Значить, тут енергії немає, у нас батареї зовсім холодні, тому що наша котельня знову зупинилася і не працює. У нас в класі тепло завдяки тому, що світить сонечко через вікна. Включаємо обігрівачі і тому в такому разі можемо проводити уроки. Приватна компанія «Світловодськ Побут» обіцяла відновити теплопостачання по всьому місту ще 5 грудня. Щоправда, з 8 міських шкіл холодно нині щонайменше у 4. І після чергового пориву на 3-й котельні управління освіти відновило навчання лише у випускних класах. Частково вони опановують матеріал у тих навчальних закладах, де є опалення. На подачі дома 31 градус, як він може бути? Це на подачі дома 31, а мені, я знаю, що було на подачі взагалі на котельні 30, але ж повинна бути обратка 30. А у них на подачі 30. Обігрівачі дома 15-16, отак і живемо. Через аварію на 3-й котельні без обігріву залишились більше 100 багатоквартирних будинків. Де стався цей порив і коли його ліквідують, у Світловодськ-Побуці чітко сказати нам не змогли. Директор виїхав разом із аварійною бригадою на роботи. Така порив стався в суботи на неділю. Тільки поїхали? Ну, всі ж вихідні. Так, надзвичайна ситуація. Без коментарів. Я угорщуся. Не знають і в міськраді, коли ситуація зміниться на краще. Причина пориву, кажуть чиновники, зношеність мережі. В її реконструкцію Світловодськ-Побут не вклав ні копійки. Зараз у місті із 5 котелень повноцінно працюють 3. Та й вони будь-якої миті можуть зупинитися. Під'їжджають інвестори на наше запрошення щодо встановлення модульних котелень на мікрорайони, на заклади соціальної сфери, на медичні заклади. Вже ми починаємо цей процес. Нарешті запізненням, але він хоч починається. Тим часом мешканці Світловодська масово пишуть заяви на відключення від централізованого теплопостачання. Люди хочуть перейти на автономне опалення. Даніл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Співробітники Служби безпеки України викрили луганських посадовців на привласненні 10 мільйонів гривень. Цю суму виділила держава на розвиток інфраструктури в районі ОС. Чиновники разом із керівниками будівельних компаній переказували кошти на рахунки фіктивних фірм, субпідрядників, зареєстрованих у Харкові. Отримані прибутки відмивали через конвертаційний центр. Триває досудове розслідування. Експеримент з прокладанням дороги провалився на Закарпатті. Село Лохове, розташоване неподалік Мукачево, давно потребувало ремонту шляху. Для цього місцеві чиновники найняли закордонних підрядників, які працювали за визнаною у світі технологією. Але у Лоховому щось пішло не так. Докладніше мої колеги розкажуть. Майже пів кілометра болота. Ані пройти, ані проїхати. Такою дорога в Лоховому стала після ремонту. Від бездоріжжя селян рятували австрійці. Ремонтували дорогу за новітньою технологією з використанням глини. Пішла глина, після глини вручну закидували вапном і потім йшли шприцюками і поливали хімію, щоб воно затвердло. І потім йшов трактор, перемалачував все, і щоб була така сума. І каток пішов. Ну не вийшло їм, хотіли добре, а вийшло як є. Підрядник дає 10 років гарантії на свій ремонт. А канадську технологію, за якою працює, широко використовують в усьому світі. Та на Закарпатті, певно, щось пішло не так. Я не знаю, як я машину буду відмивати. Вона вся в болоті наліпла. Повний двор болота. Колеса така красива, я їжу в двор. За роботою майстрів спостерігало все село. Люди кажуть, навіть допомагали підрядникові. Однак, коли пішов дощ, працівники не вийшли на роботу. А 14 дворів на цій вулиці залишилися відірваними від цивілізації. Почистили, зрозрняли. Засипали глину і кажуть, що це буде порядок. Дощ пішов і це на ворота, що на ноги на машини не ходять, а машини лишають. У Мукачівській районній раді, на балансі якої дорога, запевняють, усе під контролем. За експеримент влада не платила жодної копійки. Проблеми наразі зумовлені погодою і обіцяють шлях усе-таки полагодити. Ну, якби було 2 дні сухо, цей кусочок дороги 250 метрів, вони б завершили. Ну, якщо буде відлига, ми цей ґрунт зберемо. І навесні спробуємо все-таки завершити кусочок цей невеличкий, щоб
Ну, хочемо убедитися, спрацює тут у нас на Закарпатті ця технологія. Ремонт за канадською технологією планували зробити на 6-кілометровому відрізку. Однак завершать його вже наступного року. А тим часом жителям Лохового доведеться долати наслідки глиняного експерименту. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. Прокладали дорогу і натрапили на людські кістки. На Дніпропетровщині дорожники розкопали останки воїнів, що загинули під час Другої світової війни. Ремонтують трасу Кривий Ріг Дніпро вже кілька місяців, і таку знахідку виявили вперше. Більше розкаже Олена Мендалюк. Моторошну знахідку виявили дорожники неподалік села Затишне. Того ранку працівники почали розчищати узбіччя. Аж раптом, розповідає машиніст Андрій, коли екскаватором розгортав землю, натрапив на людські кістки. Неприємне зрелище, викатився череп з відкосу просто, і все. Роботи були зупинені, і, відповідно, сообщили в органи. Уже за кілька годин тут облаштували пошуковий пункт. У чого ноги согнуті, да? Обережно, шар за шаром. Пошуковці знімали землю, аби не пошкодити жодної знахідки. Вже виявили фрагменти двох людей. На них частково збереглася військова форма, чоботи, гудзики, перстень. За словами волонтерів, ймовірно, це солдати радянської армії. У листопаді 1943-го тут точилися жорстокі бої за звільнення Кривого Рогу від нацистів. Найдено, предположительно, поки двоє бойців. РКК. Дальше буде видно, тому що може бути послоєне захоронення, ніж можуть солдати ще теж лежати. Поруч із солдатами пошуковці виявили склад жінки років 20. Ймовірно, санінструкторки фахівці вже з'ясували, що це первинне поховання. За документами, могила номер 9. Вот этот вообще весь в осколках. Я вже з нього витягнув штук 6 осколків. Смотриш, і меленькие в ньому. Громадські активісти встановили імена полеглих – це двоє уроженці Росії та дівчина з Луганщини. Втім, підтвердити інформацію мають антропологи. І тільки після цього пошуковці зв'яжуться з родичами загиблих та передадуть їм останки. Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Дніпропетровська область. Чилійський військовий літак зазнав аварії по дорозі до Антарктиди. На борту перебували 17 членів екіпажу і 21 пасажир. Про це стало відомо у твіттері від ВПС Чилі. Літак моделі С-130 «Геркулес» слідував за маршрутом Пуанта-Аренас, антарктична база імені президента Едуардо Фрея Монтлави. Екіпаж повітряного судна не вийшов на зв'язок учора ввечері, утім оголосили тривогу після 7-годинної втрати зв'язку. Наразі ведеться пошуково-рятувальна операція. Туреччина готова ввести війська у Лівію, щоб зупинити громадянську війну, яка триває в Україні ще з 2011 року. Про це заявив Таїп Ердоган в ефірі турецького телеканалу. За його словами, Анкара готова надати будь-яку допомогу уряду у Триполі, аби не допустити схожої ситуації з Сирією. Також Ердоган зазначив, що обговорить із Путіним можливі варіанти розв'язання конфлікту між сторонами, що воюють у Лівії. У Новій Зеландії вшанували пам'ять загиблих внаслідок виверження вулкана на острові Вайт-Айленд. Він знаходиться приблизно за 50 кілометрів від східного узбережжя північного острова країни. Люди зносили до бухти Pilot Bay квіти та прапори країн, з яких були жертви. Нагадаю, внаслідок виверження вулкана на острові Вайт-Айленд щонайменше 5 загинули, ще 20 постраждали. 8 вважають зниклими безвісті. Австралія готується до небувалої спеки. Нині там температура вище 40 градусів за Цельсієм. За прогнозами синоптиків, позначка на термометрі зростатиме у Північних Штатах. Також очікують сильні вітри, що може загрожувати зеленому континенту новими пожежами. Наразі на території Австралії понад 100 осередків займань. Нагадаю, пожежі в країні тривають уже понад 2 місяці. Вони забрали життя 6 людей.
Попри санкції, Всесвітньої антидопінгової організації Росія проведе у себе матчі футбольного Євро-2020. Адже Європейська асоціація футболу має інші стандарти, аніж ВАДА, і під обмеження не потрапляє. Про це повідомили в антидопінговій агенції. Напередодні вона усунула Росії від участі у міжнародних спортивних змаганнях на 4 роки. При цьому російським чиновникам заборонено навіть відвідувати міжнародні турніри. Цьому передував гучний скандал у світовому спорті. Росіяни, звідома найвищого керівництва, замінювали допінг-проби своїх атлетів на чисті під час зимових Олімпійських ігор у Сочі 2014 року. Бейбі-рейв або доросла вечірка для дітей у Каліфорнії великої популярності набуває новий формат дискотек. Там, добряче відірватися, можуть і батьки, і малеча. На танцмайданчику під сучасні поп-хіти шаленіють дорослі разом з малюками. Більше про ноу-хау у світі розваг у наступному сюжеті. Танцювальний майданчик переповнений, дискотечні вогні миготять, а діджей крутить R&B та поп-музику. Але це зовсім не нічний клуб, а радше ранковий. Усі напої тут у чашках-неприливайках, а енергійні танцівники мають піти з вечірки до обіднього сну. Це Baby Rave – танцювальна вечірка для дітей до 4 років в Окленді, штат Каліфорнія. Її тут влаштовують раз на місяць, і для батьків це справжнє свято. Ви знаєте, Baby Rave – це можливість для батьків просто розважитися зі своїми малюками. Немає порядку денного. Це нагода танцювати, грати і загалом розслаблятися. Бо коли, наприклад, ви йдете до ресторану, постійно відчуваєте стрес. А якщо дитина почне бігати, галасувати? Повірте, у мене 3 дітей, і я все це пережила. Тому розумію, як добре мати місце, де ваш малюк може бути звичайною дитиною і нікому при цьому не заважати. Ідея організації подібного заходу спала Ніні на думку ще у 2016-му. Щось подібне вона побачила, подорожуючи Атлантою. У партнера вона взяла свого друга діджея Іта Хазарда. І ось уже 3-й рік поспіль вони розвивають цю справу. Що відрізняє ці вечірки від решти дитячих заходів, це те, що ви тут не почуєте жодної дитячої пісні. Музика, за словами Хазарда, більше орієнтована на батьків, але дітям також до вподоби. Однозначно, тут музика переважно для дорослих. Дитячих пісеньок немає, тому що це місце передусім має слугувати острівцем відпочинку та відриву для батьків, які не хочуть відлучатися від дитини. Тому що часто дорослі з появою малечі забувають, що таке вечірки, танці та веселощі, а тут можуть згадати свої безтурботні роки. Так, тут чудово. Підбір мелодій гарний, вони не надто для дітей, тому приємні і для нас. Міні-рейвери та їхні батьки вбираються у блискучі головні убори та неонові сонцезахисні окуляри, махають яскравими кольоровими стрічками та безупинно рухаються під запальні танцювальні хіти. Коли втомлюються танцювати, можуть піти до ігрової кімнати та відпочити за складанням конструкторів. Дочці тут подобається, нам дуже весело. Ми сюди їздимо, відколи їй виповнилося півроку. Я з нетерпінням чекаю кожної вечірки, щоб поспілкуватися з іншими батьками та просто гарно провести час. Вхідний квиток на Baby Rave коштує $7 для дорослих та дітей старших 1 року. Малюки, які не досягли такого віку, рейвують безкоштовно, йдеться на вебсайті організації. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Санта і кокаїн. Американська компанія Walmart перепросила за продаж скандального різдвяного светра у своєму інтернет-магазині і вилучила його з переліку товарів. На ковтині зображено Санта-Клауса і 3 доріжки, які нагадують кокаїн. А в описі до товару наступні слова. Ми всі знаємо, що таке сніг. Він білий, як пудра. Найкращий сніг доставляють із Південної Америки. Скандальний светр збентежив користувачів соцмереж. Натомість у Walmart зазначили, товар надійшов у продаж від 3-ї особи, тому зовсім не відображає політику та цінності компанії. Нова робота відомого художника Бенксі прикрасила англійське місто Бірмінгем. Свій арт вуличний митець виклав у соцмережі. На ролику бездомний лягає на лавку, потім камера від'їжджає назад, і глядач бачить, що лавку несуть олені, які як санчата Санта-Клауса. Одразу по завершенні зйомки перехожі почастували безхатченка смаколиками. Фільм Дмитра Томашпольського «Сторонні» визнали найкращим у жанрі фантастики на кінофестивалі у Токіо. Стрічка виборола перемогу у цій номінації серед 15 претендентів. Це вже 6-й міжнародний захід за участі «Стороннього».
За сюжетом, команда плавців зникає під водою під час тренування у басейні. Розплутувати загадку доведеться головній героїні фільму – інспектору Глуховській. В українському прокаті стрічка вийде наступного року. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.